Таїса Балашова відповідає за безпеку поштових працівників Сумщини. У її підпорядкуванні – охоронна служба поштовиків, в тому числі листоноші супроводження пошти. Це службовці, без яких не перевозять жодний поштовий вантаж. На кожному маршруті листонош, присутній листонош супроводження пошти, яка знаходиться зі зброєю, яка охороняє, тут, згідно розкладів, охороняє всю пошту, яку везе. Зброя видається під записом журнал, видається бронежилети, видаються газові балончики. Кожен рік у нас практичні стрільби проводимо, їдемо в тир, кожен працівник, за якими закріплена зброя, практично веде стрільби. Люди усі обучені і стріляють влучно. Пані Таїса говорить, і сама влучно стріляє. Особисто перевіряє зброю у підпорядкованих підрозділах. Каже, за всі роки роботи у поштовій сфері не пам'ятає жодного разу, коли зброю доводилося застосовувати. А прийшла працювати на пошту жінка у 77-му році. Каже, мріяла про це з дитинства, коли у рідній Комишанці, що на Недригайлівщині, допомагала у місцевому поштовому відділенні. Я допомагала начальнику пошти продавати відкритки до 8 березня, до Нового року. Допомагала їй посилки в'язати. Ну, з самої школи мені це сподобалась почта. Після школи, після 10 класу, я поїхала в Ахтирське училище зв'язку вчитися на оператора поштового зв'язку. Починала працювати оператором поштового зв'язку, потім навчалася далі, поступово стала начальницею поштового відділення. Очолювала молодіжну організацію поштових працівників Сум, у складі якої допомагала на будівництві парку «Казка». Прибирання, там клуби робили, яка була робота, таку ми робили, участь приймали. Я своїм зараз онукам кажу, ходіть у парк, я теж там приклала зусилля. У центральне відділення «Укрпошти» прийшла 20 років тому, очолила цех сортування. На цій посаді отримала нагороду за пильність при виконанні посадових обов'язків. Був у нас такий випадок, що у посилки була граната. Ну, вона старого зразка, дуже стара, і вона не зброєва. Вона була у бумажній упаковці, не в ящику. Бандероль була в мішку. При висортуванні викладення з мішка бандеролів листів на стіл сортувальний, значить, ми обнаружили таке вкладення, що насторожило нас. Колекціонер вирішив послати в подарок. Сьогодні її люди супроводжують 19 маршрутів по Сумах і в райони. Від початку війни забезпечували перевезення пенсій та інших виплат. Жінка називає якості, потрібні кожному поштовому працівнику. Уважність, відповідальність, чесність. Пані Таїса каже, що за понад 45 років роботи на пошті не розчарувалася у своїй дитячій мрії. Не можу представити, чи я б ще десь би змогла працювати, крім почти. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.